Добрий вечір. В ефірі «Події в деталях». Мене звати Катерина Тиріна. Щосуботи без купюр та в деталях ми розповідаємо про важливі події та актуальні теми на Донбасі. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Восьмий місяць без газу. На що ладні жителі прифронтової Авдіївки, аби повернути пальне в свої оселі? Людей довели до того, що вони готові йти перекривати траси. Вони не покинули своїх осель та лишилися жити на лінії вогню. Куди виїжджати? Хто нас чекає? Про що мріють жителі Трьохізбинки, коли тут нема ані роботи, ані нормального транспортного сполучення і постійно лунають обстріли? Є необхідне обладнання, проте бракує фахівців. У нас є такий кабінет, фізіокабінет. Вот, там все есть, все оборудование есть. Нету этой медсестры специальной, чтобы занималась с этими детьми. Чому у Маріупольському центрі для реабілітації дітей з інвалідністю й досі нема належного штатного розпису? Успешно ми делаем, поскольку там, да, были жалобы от родителей. У нас прийнято вже рішення исполнительного комітету внесення изменений в штатное расписание. Газ для прифронтової Авдіївки. Нагадаю, жителі старої частини міста та прилеглих селищ лишаються без газу з червня 17-го. Тоді через обстріли був пошкоджений газопровід. Новий збудували, та газопостачання в оселі жителів й досі не поновили. Донецька облдержадміністрація у зриві запуску звинувачує Донецький облгаз. Мовляв, ті не підписують належну угоду. Газовики кажуть, вони готові не зволікати та чекають саме на пакет документів, що затверджують готовність газогону до експлуатації від облдержадміністрації. Тим часом понад 13 тисяч абонентів продовжують обігрівати помешкання вугіллям, то на вартістю понад 3 тисячі гривень, та електроприладами. Це їм коштує від 2 до 7 тисяч гривень щомісяця. На що ладні люди на восьмий місяць без газу, дізнавалася Анастасія Славкова. Пані Світлана живе у так званій старій частині міста разом із чоловіком. Той інвалід, переніс операцію на серці. Подружжя розповідає, коли влітку 17-го лишилися без газу, не панікували. Ми якось виживали, війна була, то води не було, то електроенергії багато часу. Ну, ми відносились з розумінням до всього цього. З першими морозами родина купила котел. Тоді заплатила за нього понад 7 тисяч гривень. Та зігріти весь будинок, кажуть, тому не під силу. Тож родина встановила ще й пічне опалення. Так обігрівають одну кімнату, де й живуть. Ми зараз живемо. Уголь де купить, дрова купить і ліки. Оце ми так, бюджет наш. Кубометр дров, каже пенсіонерка, коштує 700 гривень. Зато на вугілля платять 3200. За місяць витрачають 1,5 тонни, а коли сильні морози, гріються електрообігрівачами. За це, за словами Світлани, плюс 500 гривень за спожиту електроенергію. Пишу я заявлення, що прошу оказати допомогу в счет компенсации услуг за электроэнергию. Приложила все документы, ксерокопию, там, кода и все. Мне в итоге вот пишут, что вы не являетесь малообеспеченной семьей. Значит, гуманитарная катастрофа только для кого? Для малообеспеченных. На сьогодні 13% будинків у місті обігріваються виключно електроприладами. За що, розповідають жителі Авдіївки, платять від 2 до 7 тисяч гривень щомісяця. Людей довели до того, що вони готові йти перекривати траси. Кажуть, давайте ми вийдемо перекривати траси, у нас немає тут траси. Хорошо, давайте будемо йти в ісполком. Будемо брати матраци надувні і будемо там жити. Аби зігріти свій 4-кімнатний будинок, цей чоловік переобладнав газовий котел на електричний. Тепліше, каже, в оселі не стало. Заходять морози. У мене, допустимо, коли був мороз, достигав температури 12 градусів ніж нуля, то в домі 8-10 градусів тепла. Ви представляєте, що це таке, коли встаєш і пар йде з рота? За пар з рота Ігор щомісяця має платити 3,5 тисячі гривень. Він безробітний, дружина працює в місцевій лікарні. Доходи родини менше за витрати. Тому чоловік зараз збирає підписи, аби зменшити тарифи за спожиту електроенергію. Ми зараз збираємо підписи людей, щоб змінити тариф. Тобто у нас зараз тариф 90, 100 кВт по 90 копійок, а остальні по 68.
Вот если бы хотя бы сделать, мы хотим по 90 копеек, то хотя бы люди будут, я плачу 3,5 тысячи, ну 1700 и 3,5 это уже есть, разница большая. Авдіївці кажуть, окрім тарифів, їх непокоїть і стан електромережі. Мовляв, та може не витримати перевантаження, адже не лише гріються електроенергією, а й так само готують поїсти. Аварій у нас за цей період поки не було. У нас зараз на даний момент ситуація стабільна. Стабільно холодно в україномовній школі міста. Обігрівачів, що надала громадська рада, вистачає, щоб зігріти класи. У коридорах, аби не змерзнути, школярі надягають куртки та пальта. Пішли в Гарано. Родительський комітет з активістом, щоб вирішити цю проблему. Газовий котел замінити на електричний, на твердотопливний. Красний Крест був готовий оплатити повністю проєкт установку «Все на світі». Треба змінювати в РЕСі, брати умови для зміни потужності для споживання, а ці технічні умови коштують досить такі, ну, не дешеві, скажімо так, їх вартість близько 120 тисяч. Це треба робити окрему лінію для школи. Газопостачання в оселях прифронтової Авдіївки мало з'явитися наприкінці 2017-го. Принаймні, такі обіцянки давали можновладці різних рівнів. Для цього збудували новий газопровід від Очеретиного до Авдіївки довжиною понад 14 кілометрів та вартістю 58 мільйонів гривень. 50 на 50 сплатили з облбюджету та Авдіївський Коксохім. Газопровід збудували та й досі не запустили. Посадовці Донецькоблгазу не можуть дійти згоди з департаментом розвитку інфраструктури Донецької облдержадміністрації. На сьогоднішній день, в принципі, облгаз, який є монополістом, єдиний має ліцензію на поставку газу на територію Донецької області, просто не виходить на зв'язок. Ми кожного дня відправляємо їм повідомлення, що з'явіться для того, щоб підпишіть угоду, і з'явіться для того, щоб підключити людей до газу. Я вже написав лист на прем'єр-міністра з проханням сформувати державну компанію облгаз для того, щоб, в принципі, не залежати від таких горе-монополістів. На сьогодні, це підтверджують всі мої спеціалісти, ПАО «Донецькоблгаз» не бачила і в руках не держала жодного листочка документації. Ми дали запит на департамент, що є зауваження по газопроводу, по ГРПБ. Дайте відповідь, коли ці зауваження будуть виконані. Ми відповіді не отримали. І доки посадовці у відсутності газу звинувачують один одного, 13 тисяч жителів продовжують мерзнути в своїх оселях та витрачати тисячі гривень на електроенергію та вугілля. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Спеціально для «Подій в деталях». Гірша ситуація з газом у жителів прифронтової Трьохізбинки на Луганщині. Його там нема четвертий рік, так само, як і роботи. До райцентру їздить єдиний автобус. І все це під звуки обстрілів. По той бік річки Сіверський Донець, від них вже окуповані райони Луганщини. Там у багатьох місцевих залишилась і робота, і близькі. Про село на лінії вогню у нашому спецрепортажі. Гараж, ви бачите у гаражі? Гараж побитий там. Якщо б не дрова, вона побила повністю. Вот розорвало. Пан Василь показує наслідки тогорічного обстрілу. Каже, їхній будинок дивом уцілів. Вот яма, бачите? Вогнено, що стінку. Стінка застала, а то повиривало б усю бу. Вон там два снаряди зарвалось. Вон там теплицю розорвало нам. Ночі, якщо прийшли, тут починається стрікотня. От на той от рядом тут Кримське. Отут от, по прямой Кримське. А там взагалі і днем, і ночі. Ну, вони як починають днем отоспятися, а ночі починають працювати. Подружжя Лєхман Трьохізбинку не залишало і під обстрілами. У їхньої доньки ДЦП з пенсії відкладають їй на ліки та на дрова з вугіллям. Ось цей снаряд сюди, осколок залетів в подоконник. Представляєте, зі стіни аж оттуда, подоконник залетів і аж туди, ззаді, гляньте, аж туди побило. Угля, звісно, додавали, цей год не дали мало, з того року чуть залишилось, економимо по відьорочку. А 5 тисяч дали на дрова, ну що уголь стоїть зараз 2700 тонн. Якщо ми раніше брали на цей дом 10 тонн, скільки? А зараз ми можемо взяти 2 тонни і все.
Газу у селі немає з осені 2014-го, коли снаряди пошкодили газопровід, розповідає місцева жителька Олена. Їхня родина обігрівається саморобною піччю на дровах. Приду собі супчики, варимо, гріємо. Як тільки з утра розтопляємо, одразу починаємо готувати. До війни жінка працювала у Луганську санітаркою більше 3 років без роботи. У родині 2 дітей-школярів живуть на пенсію батька. Той – інвалід дитинства. У нас тут всі працювали, на той, ну, як, та зараз та сторона, та що це було, тоді все було заодно. Автобус ходили кожні півгодини. Було дуже удобно. А в Сєвєродонецьк тільки один рейс і дуже плохо. Нікуди не устроїшся із-за того, що транспорт, свого транспорту у нас нету. Да і дорого їздити, дорога далеко. Найближчий райцентр, де працюють держустанови – Новоайдар. Добиратися дуже складно людям. Во всі служби. В лікарні знаходиться 47 кілометрів енергозбит, де люди, щоб зробити зверху, їдуть і цілий день проводять там. Люди також роками не бачать рідних, що залишились на тимчасово окупованих територіях, розповідає пенсіонер Василь Капітонович. Згадує, міст через Сіверський Донець підірвали у 2014-му. Селяни просять його полагодити і відкрити тут пункт пропуску. У мене старша дочка, менше тут живу, а старша дочка, так, у неї 2 дочки, 4 внучки. Я 4 роки не можу туди переправитися. У Трьохізбенці та сусідніх селах живуть 2000 людей. Не виїхали звідси здебільшого пенсіонери. Куди виїжджати? Хто нас чекає де? Ну скажіть, от хто нас чекає? Строїв, думав, будемо жити, як-то доживати це на старості літ. Мені вже 62 роки. Хто нас де чекає? Анастасія Дашко, Олександр Буряк. Події в деталях. Команда «Події» звертається до обласної влади, аби дізнатися, що роблять чиновники для вирішення проблеми тамтешніх жителів. Є необхідне обладнання та не вистачає фахівців. У Маріупольському центрі реабілітації дітей з інвалідністю елементарно нема медсестер. Бракує дефектологів та фізіотерапевтів. У департаменті соцзахисту обіцяють проблему вирішити. Щоправда, на те, кажуть, їм потрібно 2 роки. За цей час деяких працівників звільнять, інших працевлаштують. Докладніше розповість Інна Ливанська. Юлі 5 років, у неї ДЦП. Щоб дитина могла ходити та фізично розвиватися, їй просто необхідні фізпроцедури. У нас є такий кабінет, фізіокабінет. Там все є, все обладнання є. Нету цієї медсестри спеціальної, щоб займалася цими дітьми. А ось 8-річній Марії 3 роки тому поставили діагноз аутизм. Тоді її мама звернулася до центрального реабілітаційного центру. Але через брак потрібних фахівців в комунальному закладі змушена самостійно займатися з хворою дитиною. Інформацію черпаю з інтернету. Состою в різних групах, де тільки віжу аутизм, інклюзія, там спеціалісти, які говорять, як що пишуть, ми переписуємося в Фейсбуці в основному. Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів насамперед потрібні дефектологи та фізіотерапевти. З нестачею кваліфікованих спеціалістів зіткнулися і педагоги громадської організації «Повір у себе». Тут займаються майже 500 дітей з різними вадами розвитку. Должен і психолог бути, і обов'язково вузький спеціаліст, такий як дефектолог, тому що у нас не вистачає, буває і опиту, і знань. Город наш, к сожалению, не готовит ни логопедов, ни дефектологов. Сегодня нам бы хотелось, конечно, чтобы при наших учебных заведениях, которые обучают педагогов, готовят, открывались такие факультеты, где могли бы люди с педобразованием получить второе образование, именно дефектологическое. В департаменте социального захисту населения обещают вырешить кадровые питания центру протягом 2 років, как и реконструкцию закладу. Сейчас спешно мы делаем, поскольку там были жалобы от родителей. У нас принято уже решение исполнительного комитета о внесении изменений в штатное расписание. За счет того, что мы отказываемся от 3 штатных точек сторожей, то есть это не профильные, за счет установки там охранной сигнализации, мы добавляем то, о чем вы говорите. Там добавляются точки логопеда, реабілітолога і масажиста. Поки ж батьки цих малюків змушені самотужки освоювати іноді зовсім несуміжні спеціальності педагогів та дефектологів. Інна Ливанська, Олександр Сушко, «Події».
Події в деталях продовжуються і далі про таке. У директора школи через конкурсний відбір. Такий пілотний проект розпочався в Маріуполі. Вакантних місць 10. Перший тест, який був цифровий тест, він був для мене дуже тяжким, бо треба було аналізувати, вираховувати. Вербальний трошечки легший був. 3000 вареників за 31 хвилину зліпили кадети корпусу імені Молодої гвардії та встановили рекорд України. Це завжди мама готувала, як-то сам до цього не стремився, а зараз спробував, це легко. Сухоцвіти, зерна кави, куриця, віск, ароматичні масла. В Краматорську вчилися зберігати аромати запашних трав у саше. Прикрасити своє флорентійське саше можна будь-якими компонентами, або отакими бусами, або запашними травами. Я обрала трави. У директори школи через конкурсний відбір. Такий пілотний проєкт розпочався у Маріуполі. Вакантних місць 10. Кандидати на посаду мають пройти, зокрема, тестування з конфліктології і менеджменту та презентувати проєкт розвитку свого навчального закладу. Хто переможе, вирішать представники влади, педагогічних колективів та батьківських комітетів тощо. Більше розповість Ганна Котихова. На вимогу нового закону про освіту у Маріуполі стартував пілотний проєкт щодо відбору директорів шкіл. Зараз на 10 вакантних посад претендують 17 кандидатів. Одна з вакансій у школі номер 56. Вона україномовна, навчається тут близько 500 дітей. Валентина Скорбулатова, що багато років обіймала цю посаду, місце залишає. Ухожу за віком. Сьогодні на моє місце дуже достойні кандидати пішли. Два заступника директора. Це ті люди, які навчалися, це мої учні. І ще один у нас вчитель української мови та літератури. Зараз вони за 2 роки покажуть. Висловив бажання очолити школу вчитель української літератури та фізкультури Геннадій Іванченко. Разом з іншими кандидатами пан Геннадій пройшов вже 2 конкурсні етапи. Перший тест, який був цифровий тест, він був для мене дуже тяжким, бо треба було аналізувати, вираховувати. Вербальний трошечки легший був. Дуже цікавий був тест там, де на конфліктології, на менеджмент, на керівництво фірмою. Переможців обиратиме комісія, до якої увійшли представники різних організацій. Это и представители родительского комитета, 2 человека от школы, на которую избирается руководитель. Это и представители педагогического коллектива, это и профсоюзные комитеты, это и депутаты, это органы местного самоуправления, члены департамента образования, есть еще часть общественных организаций. Міське положення про конкурс з невідомих причин створили раніше за міністерське. До 23 лютого освітяни ще можуть подавати до міністерства свої зауваження. Ми писали письма, обращались к руководству нашого департаменту образования. Ну, департамент образования и депутаты не прислушались и создали на основе нового закона об образовании, создали положение и провели вот сессию. Я вважаю, там є деякі нюанси. Наприклад, наша рада керівників закладів освіти міста Маріуполя на даному етапі проводить таку комунікацію серед наших колег і свої зауваження ми хочемо відправити до міністерства. Під час наступного етапу конкурсанти будуть представляти свої проекти розвитку навчальних закладів протягом 2 та 4 років. Ганна Котихова, Дмитро Прокопенко, «Події». Кулінарний рекорд України встановили кадети Луганського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. За 31 хвилину зліпили 3000 вареників. Ними нагодували захисників України, воїнів АТО, що несуть службу на Луганщині. Подробиці розповість Анастасія Волкова. 85 кадетів зібралися в їдальні не задля обіду. Цього дня вони готують. Руки в борошні, на столах завчасно заготовлене тісто та товчена картопля. Топля. Усі ліплять вареники. Це був вибір дітей. Тобто, от іменно вони більше люблять з картошкою. І вони вирішили, що воїни АТО теж люблять більше з картошкою. Більшість із цих хлопців раніше вареники тільки їли. А щоб приготувати страву власноруч, напередодні вдавалося до тренувань.
Позавчора ми тренувались, бо ніхто з хлопців, ну майже ніхто не знав, що це таке. Матусі, бабусі займаються. Та і, відверто кажучи, і я перший раз спробував зробити вареники. До речі, непогано вийшло. Перший раз в житті спробував сліпити вареники. Це завжди мама готувала. Как-то сам к этому не стремился. А сейчас попробовал, это легко, буду маме все время помогать теперь. Есть определенный опыт, была помощь и бабушке, и маме. Как бы. Так что не сложно, да и в принципе научиться быстро можно. І так навчилися, що 3000 вареників зліпили за 31 хвилину, хоча відводили собі на те 1 годину 15 хвилин. Этот рекорд занесен в Книгу рекордов Украины в категорию кулинария, массовые мероприятия, благотворительность. Речь идет о самом большом количестве изготовленных вареников с картошкой. Предыдущее достижение было зафиксировано в Виннице. В 2016 году было слеплено 2507 вареников с сыром. Радниця міністра культури з питань АТО Анжеліка Рудницька каже, цьогоріч на Луганщині в червні встановлюватимуть ще один рекорд – танцювальний. 80 хореографічних колективів одночасно будуть виконувати слобожанську польку. Щодо вареників, то ними нагодують воїнів АТО на самісінькій передовій. Анастасія Волкова, Андрій Бригидер. Спеціально для «Подій в деталях». Зберігати аромати запашних трав у воску вчилися в Краматорську. Майстер-клас зі створення флорентійського саше провела місцева майстриня. З хендмейдівським італійським напрямком знайомилася і наша журналістка Надія Задорожня. Сухоцвіти, зерна кави, кориця, віск, ароматичні масла. Цей набір у руках Вікторії перетворюється у духмяні обереги. Краматорська майстриня ці ароматизовані воскові пластини називає флорентійським саше. В її колекції таких більше 40. Жінка захопилася їх виготовленням декілька місяців тому. Тепер секрети зі створення розкриває на майстер-класі. Можна пчелиний воск. Можна соти пчеліни, можна свічі звичайні в магазині купити. Їх ми акуратненько ізмельчаємо, в баночку висипаємо. На водяній бані ми це все розтаплюємо. От у нас воск розтопився. Тепер виливаємо формочки в наші акуратненько. 0,5 сантиметрів, не більше. Поки віск не застиг, сюди додають аромамасла та створюють на майбутній прикрасі композиції з підручних матеріалів. Прикрасити своє флорентійське саше можна будь-якими компонентами, або отакими бусами, або запашними травами. Я обрала трави. Гвоздичка, кофейне зернятко. Ну, і добавила аромамасло, фіалочка для дочечки. Буде подарунок. Мило делала, а вот саше первый раз. Очень понравилось, потому что, во-первых, форма сердца, и, естественно, ну как, хочется вложить свою душу, свою любовь и подарю. Мамочки, я выбрала календулу. Календула вообще символ солнышка. Вот, тем более сейчас масленица. На створення флорентійського саше потрібно близько години. Виготовляти подібні, каже майстриня, почали ще в 17 столітті. Тоді вони мали лікарські властивості. В 1612 году во Флоренции впервые в одной из аптек изготовили ароматное саше, тонкую пластиночку, 0,5 сантиметра. Но до сих пор эта аптека существует и изготавливает эти маленькие флорентийские саше. Они использовали пчелиный воск, потому что воск, он удерживает ароматы. У Вікторії улюблені аромати – чебрець та календула. Здебільшого в своїх роботах майстриня використовує те, що виростила на власному городі чи садочку. Щодо флорентійського саше, це був перший майстер-клас Вікторії. У майбутньому подібні планує проводити на ярмарках. Надія Задорожня, Євген Єжов. Події в деталях. Власне, це все. Якщо вам є що розповісти подіям в деталях, або ви хочете поставити своє запитання журналістам, телефонуйте до редакції за номером 050 328 86 44. Бажаю вам приємних вихідних з цікавими деталями. Бережіть себе і до зустрічі!